Майже щодня Бахмут потерпає від ворожих обстрілів. Ворожі війська б'ють з артилерії, реактивних систем залпового вогню. На жаль, від цих ворожих ударів гинуть люди та отримують тілесні ушкодження. Вони дуже важкі, гострі, наносять дуже суттєве ураження. А це саме воронка від снаряду. Цієї ночі війська завдали потужного удару по місту. Зруйновано багатоповерхові будинки, деякі горіли та вигоріли вщент. Більше 20 приватних будинків досить суттєво пошкоджено. Деякі зруйновані майже повністю, в деяких пошкоджено дах, вікна, стелі. Поліцейські знаходяться на місці події, документують наслідки злочину.